Ну, час Великого посту людина повинна звільняти своє серце від матеріальних речей, від усього того, що збіднює нас і віддаляє від Бога і від ближнього. Тому благодійний фонд «Карітас» уже 8-й рік підряд проводить таку благодійну акцію. Парафіян може отримати в своєму храму таку коробочку і протягом часу Великого посту робити пожертви і в Страсну п'ятницю принести цю коробочку до храму.